Перш за все, хочу подякувати представникам ЗМІ для того, що ви відгукнулися, тому що цей захід, в першу чергу, направлений на те, щоб ми донесли якомога більше інформації для тих, хто, власне, в віддалених районах нашої області в тому числі. Яка сьогодні структура, власне, нашої презентації? Спочатку декілька слів про друковані матеріали і потім, власне, інформація про сайт. Також на сам кінець ми також представимо те, чим займається Центр первинної вторинної правової допомоги. Він теж декілька слів розкаже про те, чим ми можемо допомогти бійцям АТО. Отже, власне, що було зроблено і в рамках чого відбувається сьогоднішня робота? В рамках програми соціального захисту учасників АТО було розроблено ряд інформаційних матеріалів, а також регіональний сайт для учасників бойових дій та їхніх сімей. Отже, для чого це? Нещодавно ми відвідували координаційну раду, де були учасники АТО, і що мене вразило, те, що коли людина перша повертається, вона дуже часто не знає, куди їй звернутися. І тоді виникає ряд суперечливих вражень, що приходиться ніби оббивати пороги для того, щоб отримати певний вид допомоги. Але дуже часто це просто брак інформації. І для того, щоб власне полегшити доступ до інформації для учасників, АТО, ми створили сайт, а також інформаційні матеріали. Що міститься інформаційних матеріалів? Хочу зазначити перед за все, що це 5500 примірників. Будь-який військовослужбовець, а також член його сім'ї, волонтер, може отримати цей посібник абсолютно безкоштовно в районному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який знаходиться в місцевій адміністрації, а також тут, в обласному центрі допомоги учасникам АТО та їхніх сімей. Що міститься? От, наприклад, в книжці, зокрема, є абсолютно всі пільги, які може отримати учасник АТО, всі види необхідної допомоги. Тут дуже просто пояснено, як це зробити. Тобто це прості алгоритми дій. Навіть якщо людина знаходиться, будь ласка, підходьте. Навіть якщо людина знаходиться в стресовому стані, вона матиме чіткий алгоритм, як покроково отримати ту чи іншу допомогу. Як зазначали навіть самі учасники, перші місяць-два в людини дійсно такий адаптаційний період і дуже важко зорієнтуватися. Навіть по собі можу сказати, що коли з волонтерської місії ми їхали, дійсно, коли ти повертаєшся, це зовсім інше сприйняття світу, аніж у звичний період. Отже, ця книжечка – це абсолютно перелік всіх видів допомоги. І наступний посібничок – це види контактів. Дуже часто кажуть, що дійсно важко знайти того чи іншого керівника, або, можливо, те чи інше представництво. Ось у цьому телефонному довідничку абсолютно по кожному району є інформація того, відповідно, кабінету, в який необхідно піти за тією чи іншою допомогою. Тобто абсолютно безперешкодно можна отримати це все. І наступне, власне, це сайт. На сайті є перелік відповідних категорій, куди може звернутися людина, і дуже чітко також побудована логістика сайту. Також, перш за все, зверніть увагу, що там велика частина приділена саме психологічній допомозі, а також емоційній підтримці. От, зокрема, навіть якщо сьогодні ще немає якісної психологічної реабілітації, то є гаряча лінія, на яку будь-хто може анонімно звернутися з будь-якого куточку інформації і отримати вже таку першу підтримку. Тому що навіть з районів, ось недавно в Хотині ми були, і, наприклад, людина каже, я б хотів отримати психологічну допомогу, але я не можу їхати в область. Ось саме для таких людей існує лінія емоційної підтримки. Також наступне, що це? Хочу сказати, що це ось дійсно не просто міфічна якась інформація або чисто на законодавчому рівні. Це дійсно практичні поради про те, як отримати ту чи іншу пільгу. Зокрема, що тут є? Безкоштовна медична допомога. Що мається на увазі? Відповідно, за рецептом лікаря у певних аптеках нашої області можна отримати ліки абсолютно безкоштовно. Саме на цьому сайті є перелік даних аптек, де людина може отримати ці ліки.
Також є всі волонтерські організації, тобто, що не тільки людина, яка повернулася, а й людина, яка на фронті, але має доступ, власне, до інтернету, може вести на сайті і переглянути те, які волонтерські організації є, звернутися з тим чи іншим запитом. А також в нас тут з'явиться віконце, значить, інформаційний запит. Тобто будь-який військовослужбовець або будь-який волонтер може написати запит, що йому необхідно. І, власне, ми розмістимо це оголошення на сайті, а також звернемося до всіх необхідних установ, щоб надати цю допомогу. А також тут є безкоштовна, власне, правова допомога. І також про правову допомогу я хотіла б надати слово колезі, який детальніше розкаже про те, які безкоштовні види правової допомоги можна отримати. Дякую. Справа в тому, що вже неодноразово ми розповідали і в засобах масової інформації, а з 1 липня в Україні запрацювали 100 центрів з надання безоплатної правової допомоги. В нашій області утворено і працюють 3 такі центри – в місті Чернівцях, у Кельменцях і у Вижниці. Що стосується Чернівецького місцевого центру, то я хочу ще раз анонсувати. Адреса наша університетська 1, телефони 51 36 12 і 51 36 14. Що стосується роботи самого центру, я хочу відмітити, що більше як за півроку роботи ми проводили також зустрічі з громадськими організаціями, які опікуються вирішенням питань учасників АТО, з центром надання допомоги учасникам АТО. Тобто співпраця налагоджена, але багато є випадків, коли самі учасники АТО, учасники бойових дій, не знають, як вирішити те чи інше питання. Тому я раджу і запрошую звертатись до нашого центру, до центрів, які є на території нашої області. Ми зможемо надати правову допомогу, в тому числі і безоплатно. Що мається на увазі? Багато є питань з приводу отримання тих чи інших пільг, вирішення тих чи інших питань. І зрозуміло, що хлопці, які воювали на Сході, які мають статус учасника бойових дій, вони не знають, куди звернутись для вирішення того чи іншого питання. Тому ми надаємо такі послуги. Можна і по телефону, можна і звернутися безпосередньо до центру. І наші працівники з залученням адвокатів надають таку правову допомогу. Якщо ширше, то можна багато розповідати. Дякую. От, власне, чому ми запросили також Центр Торини правової допомоги, тому що це реальний приклад того, як можна безкоштовно отримати ті чи інші послуги. Ми закликаємо всіх, хто нас сьогодні бачить чи чує, передати інформацію вашим знайомим учасникам бойових дій, їхнім сім'ям, сім'ям волонтерів, тому що ми готові допомогти сьогодні, простягнути руку підтримки і всього, що необхідно. Наразі все, можливо, будуть ще запитання. Сайт вже працює повноцінно, вже так, сайт працює повноцінно. Ми запустили його ще в кінці минулого року, власне, як і так само в минулому році були розповсюджені дані інформаційні матеріали, які учасники можуть знайти в кожному районному центрі, а також тут у місті Чернівці. Щодо правової допомоги, скільки людей звернулося до вас, власне, з вами? За півроку роботи до нас звернулось близько 700 осіб. Якщо розглядати у розрізі, скажімо, тих, хто звертається, з якими питаннями звертається, треба сказати, що це в основному малозабезпечені особи, це ветерани війни, це також інваліди. На рахунок питань, з якими звертаються люди, звичайно, ми ведемо статистику, ведемо моніторинг. І треба сказати, що це в основному цивільні справи, пов'язані з вирішенням спадкових, з вирішенням сімейних, трудових спорів і так далі. А з цих 700 осіб, у вас є якась точна кількість, наприклад, скільки звернулися учасників? Точно зараз не маю при собі, але це приблизно до нас звернулось десь приблизно до 30 учасників АТО. І хочу наголосити, що після того, як ми провели
засідання круглого столу з громадськими організаціями, з центром допомоги учасникам АТО. Вони почали до нас направляти цих людей, і я надіюсь, що зараз також це стане поштовхом до того, що люди будуть знати про нас і будуть звертатися. Можливо, ще запитання, будь ласка. Тільки чернівецькі місцеві. Чернівецькі місцеві. По Кельменця і Поверхниці я статистики немає. Скажіть, будь ласка, зараз вас створено на сайт, це дуже добре, тому що насправді необхідність цьому сайті була. Але є ще багато таких питань, які потрібно вирішувати. Які ще, можливо, наступні у вас є вже там кроки, вже бажання чи плани зробити? Я б хотіла зазначити, що дійсно наш центр є саме таким, можна сказати, такою певною об'єднавчою структурою, яка збирає саме інформацію. На нас покладено дві функції в даному випадку. Перша – це, власне, соціальний супровід і психологічна допомога, психологічна первинна допомога, психологічне консультування. І друге – це інформаційна допомога. Тобто за всі інші види допомоги ми, на жаль, не можемо відповідати. Але щодо наших наступних кроків, то наразі все-таки ми плануємо здійснювати психологічну роботу з сім'ями, і це той наступний крок і наступний план, який ми будемо впроваджувати в життя. А також хочу сказати, що будуть здійснювати виїзди мобільно-консультаційного пункту у кожен район нашої області, де також ми будемо з відповідними спеціалістами надавати консультації. Тобто це в нас буде не тільки така віддалена інформаційна робота, а й безпосереднє практичне консультування в кожному районі. А також хочу зазначити, що співробітники наших районних центрів, наразі вони і так ідуть практично до кожного учасника, який повертається, власне, опитують те, які потреби є у людей, направляють їх, допомагають. Тобто, окрім інформаційної, ми здійснюємо ще й практичну роботу, тобто відповідне консультування. Тут хотів би додати, бо також Чернівецький місцевий центр планує, починаючи з січня місяця, вже ми будемо проводити виїзні також прийоми громадян. До речі, якщо стосується учасників АТО, ми плануємо також здійснювати регулярні такі прийоми у госпіталі інвалідів в місті Чернівцях. Ми знаємо, що там також перебуває частина таких людей. Ну і відповідно в районах, районних центрах. І так під... Так. Ну, хочемо наблизити, тому що, ви знаєте, ще раз хочу наголосити на тому, що люди не знають, куди звернутися. Тому ми застосовуємо різні методи для того, щоб наблизити правову допомогу безпосередньо до цих людей. Ну, підсумовуючи, хочу зазначити, що дійсно часто багато конфліктів виникає саме через те, що люди не поінформовані. І тому сьогодні для того, щоб людина не ходила від сайту до сайту, щоб вона не витрачала години пошуку і години походу по кабінетах, де знайти інформацію, ми зібрали все це в єдиному джерелі і будемо поповнювати також наш сайт новою інформацією. А також хочу сказати, що на сайті є книга пам'яті, тобто це перелік тих героїв, які загинули, захищаючи нашу державу. Будь ласка. Ми постійно спілкуємося з учасниками АТО, вони нам телефонують безпосередньо і так далі. Не знаю, чи це ваша специфіка роботи, але яке в них було прохання, навіть трошки обурення, не прохання. Не всі сьогодні все-таки користуються інтернетом, це також правда. Є все-таки категорія людей, які вважаються ще так. Чи були для них інформаційні плакати, в якому плані? От, наприклад, конкретний випадок називає був учасник, який прийшов на вокзал. Він дав посвідчення, йому не дали безкоштовний квиток. Звичайно, хто там правий, не правий, це довго розбиратись, але сам факт, він не знав гарячої лінії, до кого телефонувати. Телефонував нам і висказував всі свої проблеми. Ми його вислухали і допомогли, але це один випадок. А скільки людей лишається просто ображеними, хоча проблема дуже мінімальна. Чи будуть якісь такі просто інформаційні плакати, щоб вони знали гарячу лінію, яка буде просто їх спрямовувати в правильне русло? Так, хочу зазначити, що наразі, ну, за ті ресурси, які ми мали в своєму арсеналі, ми зробили друковану продукцію, де дійсно в кожному районі, от кожен, хто повернувся, ми постараємось забезпечити. Хоча хочу сказати одразу, що це буде не в один момент, тому що у нас є тільки два співробітника на район, які обходять не тільки учасників АТО, але й прийомні сім'ї, сім'ї, яких відбувається насильство, тобто велику кількість категорій дійсно. Але у нас є наступний крок. Цього року ми плануємо так
також дійсно видати ряд інформаційних плакатів, розмістити їх в тому числі на автовокзалах, на ЖД-вокзалах, також в різноманітних адміністративних установах для того, щоб зорієнтувати людей, по-перше, як знайти цей сайт, по-друге, як знайти гарячу лінію як емоційної допомоги, так і, власне, юридичної, а також гарячу лінію Міністерства оборони. Тобто, звичайно, наступний крок – це інформаційні плакати, які будуть абсолютно скрізь у публічних місцях, власне, розміщені. З гарячими телефонами? Так, з гарячими телефонами. Тобто, це наш наступний крок, я думаю, це буде реалізовано впродовж наступних 2-3 місяців. Ще запитання? Якщо ні, дякую. Також дякую. Хочу подякувати всім, хто долучився до розроблення сайту. Ми також приймаємо пропозиції та зауваження і сподіваємось, що будемо тільки вдосконалювати свою роботу.